Я не обіцяю покращення ні сьогодні, ні завтра. Але ми знаємо, що завдяки цій угоді, післязавтра, у нас буде європейське майбутнє. Міша, а ігрушечки? Собирай ігрушечки. Народу жити в країні європейських цінностей у демократичній правовій державі, де всі громадяни користуються плодами національного процвітання. А економічну частину угоди, що передбачає запровадження зони вільної торгівлі між Україною та ЄС, планують підписати після президентських виборів. Не чекаючи цього, Євросоюз пішов на зниження та скасування мит на ввезення українських товарів. Крім того, ЄС обіцяє Україні багатомільярдну фінансову допомогу. На штабом центру військ берегової оборони ВМС України Сімферополі разом з українським піднятою російський прапор. Як повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Томчук, берегова оборона України готується до передислокації на материк. Нині з усіх частин і підрозділів ВБО, вірненої присязі народу України, залишається приблизно 450 осіб. Тим часом російські окупанти підтягують війська до аеродрому Бельбек. Зранку йшлося про прибуття 10 БТРів. Українським військовикам... Вот, і ще білого мішку бери. ...здати зброю і перейти на інший бік. У разі незгоди обіцяють штурмувати. Бельбеки це ж звільняти територію частини відмовились. Несютка. Українські моряки чекають чітких вказівок від влади щодо подальших дій. Заблоковані в Домузлаві десантні кораблі Костянтин Орищанський, Кіловград, корвет Вінниця та морські тральщики Черкаси і Чернігів готові вдатись навіть до відчайдушних кроків, попри затоплені на виході з бухти російські кораблі прориватися в море. Морський тральщик Черкаси під пісні «Врабунь, здається, наш гордий варяг» пішов на вихід з Домузлави, спробував відтягти один корабель, щоб звільнити собі вихід. Щоправда, операція успіху немає. Мала стало відомо, що сьогодні написали рапорт на звільнення і зійшли з корабля два офіцери, мічман і 9 членів екіпажу. Агресор забили єдиний український підводний човен «Запоріжжя». Його оточили російські кораблі. Окупанти почали кидати у воду шумові гранати. Українські військовики відступили. Заступник міністра оборони України Леонід Поляков заявив, екіпаж «Запоріжжя» забарикадувався всередині підводного човна і відмовляється здаватися російським військам. Українці в Криму будуть вірні присязі. Леонід Поляков зазначив, військовики повинні триматися доти, доки політики не використають усі дипломатичні засоби врегулювання конфлікту. Хоча я розумію, наслідки, наскільки це складно. Ми понесли певні втрати, але ми не втратили контрольованість над ситуацією. Ми не втратили ядро, найкраще ядро нашого особового. Це ти піс какой-то. Домузлаві і Боже ти мій, банючка мій. Поки що віру наших людей в Криму про те, що Україна про них дбає. Аби забезпечити обороноздатність нашого війська, українці вже зібрали 33 мільйони гривень. Не залишайтеся байдужими і ви. Щоб переказати 5 гривень армії, треба лише набрати 565 мобільного. Це номер гарячої лінії Міноборони. Країну дзвони або відправляй смс на номер 565. Кожен дзвінок 5 гривень українській армії. Дізнайся, як допомогти більше. Армія з народом. Народ зі своїм військом. ООН може визнати Крим демілітаризованою зоною. Це означатиме, що військові обох сторін мають бути виведені за межі півострова, а питання Криму вирішуватимуть лише шляхом переговорів. Про таке заявили Олександр Турчин і пан Гі Мун. Виконувач обов'язків президента України та генеральний секретар ООН зустрілися в Києві. Сторони домовились створити міжнародну комісію для